Добрий ранок, шановні колеги, шановні запрошені, шановний пане віце-прем'єр-міністр. Нам надзвичайно приємно сьогодні зустрітися в такому колі високопрофесійних людей для того, щоб обговорити, продискутувати дуже важливу тему для нашої країни, для економіки нашої країни, для життя кожного українця. Тема, яка стосується енергетичних субсидій. І перш за все, я хотів би щиро подякувати міжнародній організації з економічної співпраці і розвитку за можливість сьогодні такої дискусії, тому що саме вони підготували аналітичні матеріали для того, щоб ми з вами розуміли, в якій системі координат з точки зору і бюджетних цифр, і видатків бюджету на субсидії, на соціальні пільги ми знаходимось, і скільки коштів ми витрачаємо, і в який спосіб ми б могли витрачати ці кошти набагато ефективніше. Але ми сьогодні маємо 25 квітня, знаходимось напередодні 30-ї річниці трагічної дати Чорнобильської аварії. І я думаю, буде абсолютно правильно і чесно, якщо ми щиро подякуємо всім чорнобильцям, енергетикам, атомщикам, які 30 років тому, як на амбразуру, кинулись захищати, спасати країну, спасати людей, наших дітей. Пройшло 30 років, наслідки ми відчуваємо до сьогоднішнього дня. І я думаю, що слова щирої-щирої вдячності по відношенню до тих людей, які захистили весь світ, не тільки нашу країну, а весь світ від величезної небезпеки Чорнобильської трагедії, залишиться назавжди в наших серцях і в нашій пам'яті. Повертаючись до нашої дискусії сьогоднішньої, я хотів би, не буду називати багато цифр, але можу сказати, що якщо ми візьмемо 14-й і 15-й рік, то загалом енергетичні субвенції 2014 року з державного бюджету склали більше, ніж 250 мільярдів гривень. Якщо ми візьмемо 2015 рік, то ця цифра дещо менша, але це також колосальна цифра, якщо я не помиляюсь, порядка 150 мільярдів гривень. Щоб ми розуміли, це кошти, які ми так само забираємо з бюджету, у вчителів, у лікарів, у працівників культури, у всіх бюджетників, у всіх пільговиків, і в якийсь спосіб думаємо, що ми їх правильно розподіляємо. Це величезна частина державного бюджету України. Це складає приблизно 25% від загальної суми бюджету і приблизно 8% ВВП. Тобто це колосальні ресурси, якими ми повинні навчитись правильно користуватися. І завдання, яке б мені хотілося сьогодні перед нами поставити, заключається в тому, що ми повинні прийти до оптимальної моделі енергетичного ринку в Україні. Буквально коротко скажу, що ми всі пам'ятаємо, що Верховна Рада в минулому році 1 жовтня прийняла закон про ринок природного газу, який почав працювати з 1 жовтня, і який в частині промислових споживачів почав уже створювати дуже серйозну конкуренцію. За рахунок прозорої конкуренції ціна на природний газ для промислових споживачів достатньо суттєво впала. Ви знаєте, що новий уряд дуже швидко і оперативно не тільки відізвав всі законопроекти попередньо, але вже вніс у Верховну Раду за одне засідання ключові законопроекти, такі як законопроект про ринок електричної енергії, який вже розглядається в нашому комітеті палової енергетики, закон про особливості функціонування ринку природного газу, який ми повинні з вами доопрацювати. Я переконаний, що недовго нам залишилося чекати законопроекти в частині блоку по енергоефективності, з якими Верховна Рада також з урядом достатньо давно ми працюємо. І разом з енергетичним співтовариством, тут є Янас Копач, директор, я також йому хочу подякувати за плідну співпрацю і за допомогу. Крім того, коли ми говоримо про енергетичні субсидії, ми повинні розуміти, що це не тільки проблема України.
В середньому у світі кожного року витрачається майже 2 трильйони доларів на енергетичні субсидії в різних країнах, в різних напрямках, різними інструментами. Але наше завдання – мати прозорий, чесний, конкурентний ринок енергетичний. На цьому ринку повинні бути у нас чесні, прозорі, зрозумілі правила для всіх учасників. І в першу чергу це правило захистити споживача. Тут є Дмитро Володимирович Вовк, керівник НКРЕ, нашого незалежного регулятора. Ви знаєте, що Верховна Рада також прийняла в першому читанні законопроект про незалежного регулятора. Зараз йде дуже активна робота підготовки цього законопроекту до другого читання, тому що нам би дуже хотілося буквально в найближчі там сесії проголосувати в другому читанні, подискутувати, проголосувати в другому читанні і вийти на фінальний формат цього законопроекту для того, щоб правила на енергетичному ринку у нас були зрозумілі, і щоб вся система, яку ми з вами створюємо і модернізуємо енергетичний сектор України, щоб в основі стояла не генерація, не інтереси тих, хто генерує, хоч це дуже важливо, щоб в основі стояли інтереси простого українського споживача. Неважливо, це споживач газу, це споживач електричної енергії чи будь-яких інших комунальних послуг. Але разом з тим, я хочу ще раз наголосити, для нас питання енергетичної ефективності, програм енергоефективності, енергозбереження для всієї індустрії, для всієї економіки, і для житлово-комунального господарства, і для бюджету, і для промислових споживачів є надзвичайно актуальне. Це самий великий ресурс, дуже дешевий, який ми на сьогодні з вами маємо. І остання цифра. Я назвав загальну суму енергетичних субсидій в Україні. На жаль, інвестиції держави в енергоефективність є просто, я вважаю, такими, вибачте, копеєчними, мінімальними. Тобто ми повинні переорієнтувати абсолютно бюджетні потоки. Нам потрібно не сплачувати ці кошти на проїдання навіть через енергетичну генерацію. Нам потрібно ці кошти в першу чергу направляти на програму енергоефективність, на модернізацію, на те, щоб економити, на те, щоб споживати менше і при цьому мати максимально збалансовану економічну модель. Я думаю, я переконаний, що Україна ці виклики, ці завдання вирішить, тому що ми степ-бай-степ, але рухаємось вперед. Нам потрібно продати новий динамічний темп нашому поступу вперед в модернізації, реформування енергетичного сектору. І я вважаю, що новий уряд, який ми маємо, абсолютно в силах, в змозі, у них є вся така позитивна енергетика для того, щоб це зрушити з місця і рухатись вперед. Тому на цій оптимістичній, позитивній ноті я з великим задоволенням передаю слово віце-прем'єр-міністру Геннадію Зубко. Дякую, Олександр Георгійович. Шановні присутні, дійсно ця дискусія була потрібна саме зараз. Чому? Тому що ті цифри, які говорив голова комітету, 153 практично мільярди гривень було витрачено в минулому році на енергетичні субсидії. І по розділам це практично ми вважаємо те, що йде не на розвиток, те, що йде не на мотивацію, а те, що йде практично на витрачання. Можна говорити про субсидії, які стосуються взагалі, так сказати, компенсації бідності людей, які не можуть заплатити за той чи інший вид палива або той чи інший вид енергії. Але з іншого боку, субсидії повинні мати ще й мотивуючий фактор для того, щоб один раз витративши ці кошти, можна було потім зменшити і субсидіювання. Я можу тільки сказати про те, що ми говорили, що у нас є величезна кількість коштів, і Україна на сьогоднішній день, якщо подивитися на весь перелік країн, які використовують цей інструмент, є найбільшою країною, яка має такий величезний обсяг. І тут нам потрібно саме поставити ті завдання, щоб це було ефективно, і щоб це, витративши, можливо, там один раз, було б зменшено в наступних періодах. Друге питання, дійсно, говорилося сьогодні про дату 25 квітня, як 30-ї роковини Чорнобильської трагедії, але з іншого боку я б хотів би сказати, що 25 квітня – це та дата, яка нам починає відліковувати час до наступного опалювального сезону, і нам потрібно дуже уважно подивитися, що саме в цей період нам потрібно прийняти по законам України,
а також нормативним актам, які можуть змінити і саме в енергетичних субсидіях ситуацію, яка є в Україні. Що для нас дуже важливо? Нам дуже важливо, щоб ми розуміли, що коли країна витрачає субсидії в такому величезному обсязі, ми розуміли, що вони використовуються ефективно. Я можу навести тільки один приклад, що дійсно ті інвестиції держави в енергоефективність, вони є мізерними з тими сумами, які витрачаються сьогодні на субсидії. Наведу один приклад, що в минулому році саме субсидії, які були направлені на компенсацію теплової енергії, складали 18 мільярдів, по факту, 18 мільярдів гривень. В цьому році заплановано 35, і я думаю, що ми ще не отримали ту кількість людей, які б до нас звернулися за оформленням цієї субсидії, і тому ця сума ще не кінцева. І це ті кошти, практично, які витрачаються державою в повітря. Ми розуміємо, що 50% ефективності цих коштів, тому що модернізація будинків, модернізація теплокомунальних підприємств, модернізація мереж, вона сьогодні втрачає понад 50% енергії, які не доходять практично до наших громадян, або не може бути утримана нашими громадянами в будівлях. Тому нам потрібно чітко розуміти, що саме інвестиції держави в енергоефективність будуть кожного року заощаджувати питання виплати таких субсидій на споживання теплової енергії. І тут присутні, я бачу, всі у нас учасники, які не тільки приймають участь в підготовці аналітичних матеріалів, розробці правильних рішень, а ще й матеріально допомагають Україні для того, щоб побудувати нормальну модель. Я б хотів би окремо подякувати і уряду Німеччини, і Європейському Союзу за те, що вони сьогодні вже активно включилися в розробку такої моделі і вже фінансують практично ту аналітичну групу і групу юристів, які відпрацьовують створення фонду енергоефективності, відпрацьовують питання монетизації субсидій, відпрацьовують питання спільної співпраці між учасниками ринку, тому що ми розуміємо, що субсидії – це клірингові розрахунки, і на сьогоднішній день це не є живими коштами, і вони не можуть бути просто використані на той чи інший напрямок без відповідного зміни системи взаєморозрахунків всередині. Сьогодні тут присутній голова НКРЕКП, який дійсно також займає активну позицію з точки зору того, щоб у нас тарифи включали інвест-кодові, які дозволяють нашим підприємствам модернізуватися, саме дозволяють зробити таким чином, щоб залучивши кошти, ці кошти поверталися. Але і нам потрібно зрозуміти, що на все повинен час і кошти. І саме той час, який був витрачений Україною, і кошти, які були витрачені Україною, на жаль, нас не, так сказати, не дали можливості нам приблизитись то, щоб Україна хоча б трошки наблизилась до країн Східної Європи, де ми бачимо споживання енергії і витрачання на енергетичні субсидії в два, а то і в три рази менше. Тому нам саме от в цій дискусії потрібно чітко, от отримавши ту інформацію від ОЕСР, і я вважаю, що це дуже важлива інформація. Чому? Тому що саме ця інформація нам потрібна для того, щоб на початку шляху отримати максимальну кількість інформації, яка буде об'єктивною, яка буде суто аналітичною, для того, щоб правильно було прийнято рішення. Я можу сказати, що на наступному засіданні Національної ради реформ буде розглянуто саме питання енергоефективності під головуванням президента. Чому? Тому що це один із основних питань, які сьогодні стоїть в цьому році. І нам дуже важливо, щоб не просто комітет, не просто уряд, частина уряду була задіяна в цьому процесі, а й вище політичне керівництво держави також чітко могло отримати інформацію, куди ми рухаємося, які ми рішення приймаємо. І саме головне, тут неможливо виконати це завдання тільки з точки зору або Міністерства палива і енергетики, або з комітету профільного, або напрямку віце-прем'єра. Це повинна бути задіяна вся урядова система. І Міністерство фінансів, і Міністерство соціальної політики, і Міністерство палива і енергетики, Нафтогаз, НКРЕКП, незалежний регулятор. Практично все, що було в державі з точки зору, так сказати, реформування
цьому напрямку, повинна бути задіяна в цьому процесі. І ми повинні закінчити, я думаю, що в першу чергу, після того, як буде проведена Національна рада реформ, ми повинні закінчити документом концепція з приводу реформування енергоефективності в державі. У нас є національний план дій, який був прийнятий. У нас зараз готується закон про енергоефективність. У нас зараз вже практично готовий законопроект для внесення в Раду про енергоефективність будівель. Є закон про житлово-комунальні послуги. Є ще багато законів, які говорив Олександр Георгійович, це закон про ринок природного газу, дуже важливий. Я хочу подякувати за активну позицію Верховної Ради, за те, що ви дуже активно просуваєте ці закони. Закон про ринок електричної енергії. Це практично руйнування монополії одного постачальника на ринку природної електроенергії. І нам дуже це важливо розуміти, що це взагалі європейський вже підхід і світовий підхід до цієї системи. Тому роботи дуже багато, і нам потрібно, щоб дійсно і громадське суспільство, і експерти, і народні депутати саме безпосередньо не тільки приймали в цьому участь, а займали дуже активну, жорстку позицію. Не може сьогодні країна витрачати тільки на одну субсидію по бідності 35 мільярдів. Ми не маємо права собі не інвестувати в енергоефективність. В минулому році було направлено на енергоефективність 343 мільйони. В цьому році ця сума збільшена, але нам потрібно і розуміти про те, наскільки ефективно ці кошти використовуються, наскільки ефективно проводиться план по енергоефективним заходам. Чи людина, проведши такі міроприємства, зекономила потім 10% теплової енергії, чи вона може зекономити 50%. І людям потрібно про це підказувати, їм потрібно говорити, яким чином це робити. Тому я б хотів би ще раз подякувати і попросити, або взагалі вимагати. Нам потрібно зараз всім займати активну жорстку позицію. Ми не маємо права сьогодні втрачати час. Чому? Тому що ми в ринкових умовах. Ми в ринкових умовах, і тут вже ніхто не буде повертати назад. Але з іншого боку, ми повинні захистити тих, хто не може заплатити. Ми повинні допомогти тих, хто хоче зекономити, проведши енергоефективні заходи. І ми хочемо, щоб держава перетворила саме субсидії на інвестиції в енергоефективність. І тому, я думаю, і монетизація залишку субсидій, які зекономлені будуть нашими громадянами, тому що у нас це демотивуючий на сьогоднішній день фактор, який не дозволяє взагалі мати мотивацію людям, отримуючи субсидії, взагалі думати про енергоефективність, бо за них закриває все держава. І тому нам дуже важливо це взагалі перетворивши на інвестиції, рухатись вперед. Тому ще раз дякую за запрошення і дякую за таку дискусію. Дякую, Геннадій Григорович. Шановні колеги, я хотів би сказати, що у нас висловили побажання прийняти сьогодні в дискусії і інші члени уряду, і віце-прем'єр-міністр соціальної політики, і міністр енергетики, і міністр фінансів, але... На жаль, вони не зможуть бути, тому що, наскільки я розумію, через 5 хвилин розпочинається засідання в уряді, і тому Геннадій Григорович тут, а вони делегували йому якби свою позицію. Я хочу до слова запросити Яниса Копача, директора секретаріату енергетичного співтовариства. Я представляти не буду. Ще раз хочу сказати, що ми щиро дякуємо за постійну підтримку, і ми її відчуваємо. Шановні віце-прем'єр-міністр пан Зубко, шановні народні депутати, шановні гості заходу, дякую за можливість бути з вами та долучитись до обговорення. Зараз я перейду на англійський, тому що я... Не понимаю все. And now I will talk about subsidies. Thanks for inviting me once again. I always like to come to you, and today I have several meetings, also with a new energy minister, whom I will bring some messages from this event as well. Subsidies are, as you all know, reallocation of wealth. And this is something what politicians really love to do. Sometimes subsidies are needed to stimulate some positive developments.
But this is a very powerful weapon with which you have to deal very, very carefully. And in the past, in Ukraine, and in many other countries as well, of course, this has been dealt very, with this issue has been dealt very uncarefully. And this is why the subsidies, especially in Ukraine, became harmful. Вони стимулюють споживання електроенергії. І вони субсидіюють іноді найбагатшу частину населення, що не має бути і не є метою субсидії. Отже, саме цьому вони руйнують економіку, руйнують цінності народу, цінності нації. Існує три аспекти субсидій, які я в цьому короткому вступі хотів би оглянути. Перш за все, субсидії. Енерговиробників. Чи вони стимулюють споживання енергії? Це дуже погано. Але треба також з іншого боку стимулювати енергоефективні заходи. В 2015 році були невеличкі субсидії на підтримку заходів з енергоефективності, але це тільки 0,5% від обсягу тих субсидій, які були спрямовані на субсидіювання енергоспоживання. І це показує, наскільки протилежні цілі ставляться при субсидіювання, і саме сюди треба спрямовувати нашу увагу. Звичайно, дуже важко змінити всю систему одночасно, і пан віце-прем'єр-міністр Зубко сказав, що люди повинні це зрозуміти. Треба політично послати цей меседж людям. Вони повинні зрозуміти, що якщо ціна на споживання енергії зростає, то заходи із енергоефективності мають також фінансуватися, і навіть бюджет на фінансування енергоджерел має також зростати. І в цьому контексті треба забирати від енергоспоживання, да, і створювати спеціальний фонд енергоефективності, який буде направлятися в прямим господарствам. І тоді люди з одного боку стискатимуть зуби, тому що їм доведеться якось себе обмежувати, але з іншого боку вони побачать, що ці гроші, які вони платять додатково за енергоносії, вони відкладаються в спеціальний фонд, який потім їм може повернутися. І це будуть правильні заходи з енергосубсидіювання. І знов таки я тут пошлюся на пана Зубко, що дуже необхідно прийняти закон про вимірювання енергії і закон про відповідність третьому енергопакету тощо. І для цього потрібно, щоб було достатньо політичної волі провести цей закон через парламент. Звичайно, субсидії зазвичай, вони негативні для державних фінансів, для бюджету. І пан Добровський сказав, що Україна витрачає приблизно 25% державного бюджету на субсидії, але є багато субсидій, які не видно в державних фінансах. Вони приховані.
І на цьому я хочу зосередитися як другий пункт мого вступу – це субсидії Нафтогазу, це приховані субсидії. Нафтогаз як включає також і таке ж і Укртрансгаз. Укртрансгаз отримує величезні кошти за транзит газу від Росії до Євросоюзу. Це Укртрансгаз міг би бути дуже багатою компанією, тому що він багато заробляє, але більшість цих зароблених грошей вона іде на субсидіювання енергоспоживання через Нафтогаз. І це траплялося завжди в майбутньому. І це причина, чому Євросоюз прийняв такий рамковий законопроект, який передбачає розукрупнення Нафтогазу і розділення його на транспортування, на видобуток і на постачальну компанію газу. Тобто всі ці сфери роботи Нафтогазу будуть відокремлені одна від одної. І таким чином постачальник газу Нафтогаз буде конкурувати з іншими постачальниками газу в Україні. А Укртрансгаз, який транспортує газ, буде окремою компанією. Оскільки Нафтогаз не дуже хоче втрачати ці доходи від дочірньої компанії Укртрансгаз, то це треба зробити якомога швидше, що передбачено в реформі ринку природного газу, тому що це пункт, який привертає величезну увагу міжнародної спільноти, і це є залогом довіри до України. Цей політичний меседж треба такі подати. І гадаю, що найкраща зброя проти Північного потоку – це розбудова довіри до реформ в Україні. І саме тому дуже важливо проводити ці заходи реформи вчасно. І це повинні розуміти всі зацікавлені учасники цих реформ в Україні. І це повинен розуміти новий уряд України, наскільки це все основоположні моменти зараз для України. І наступний важливий момент мого короткого вступу, це він певною мірою пов'язаний із сумною подією, яка трапилась 30 років тому, яку також згадував пан Домбровський сьогодні. Ядерні електростанції, вони виробляють дуже дешеву електроенергію, якщо порівняно приблизно з електроенергією, яка виробляється на ГЕСах. Це в тому, що стосується державних фінансів, але величезне субсидіювання відбувається з державних фінансів на енергоатом. Там є величезні заборгованості енергоатому перед енергоринком, які не сплачені, які не дозволяють енергоатому проводити нормальну господарську діяльність. Вони не можуть вчасно сплачувати за ядерне паливо, вони не можуть вчасно сплачувати за планові ремонти ядерних станцій. І це не дуже відповідальна поведінка, особливо в контексті відзначання таких сумних подій, що трапилися 30 років тому. І я знаю, що міністерство видавало таку постанову, яка змусила ядерні станції прийняти певне положення, яке технічно є нонсенсом. Його треба
нормалізувати якомога швидше. Отже, є субсидії, є субсидії з державних фінансів, які дуже негативні наслідки мають, і є субсидії, які виправляють результати негативної, неправильної роботи цілих компаній, і саме про це треба пам'ятати, думаючи про енергоатом. Субсидії, вони і солодкі, і гіркі одночасно. Політики їх люблять. Їх люблять також і населення. Особливо напередодні виборів вони стають особливо популярними, але ці субсидії можуть стати дуже гіркими і дуже некорисними, дуже негативно впливати, і картинка може бути дуже красивою. І ми намагалися подати таку повну картину, показати, чим це може завершитися. Зараз я хочу ще раз подякувати організації з економічної співпраці і розвитку за таку інтелектуальну платформу, яку вони підготували для України з сьогоднішньої дискусії. І для тих, хто, можливо, телеглядачів, і хто нас буде дивитися і слухати, не знають, що організація економічної співпраці і розвитку – це, якщо не помиляюсь, 34 самих успішних країни у світі. Це досвід самих успішних країн, який дає нам можливість не робити власних помилок, швидко виправляти і дуже швидкими темпами рухатись вперед для того, щоб мати успішну Україну. І я хочу, дякуючи за допомогу і підтримку, запросити до слова Юргена Кайнхорста, співголови програми дій ОЄСІР з навколишнього середовища, Федеральне міністерство навколишнього середовища, охорони природи та безпеки ядерних установок Німеччини. Дякую, пане головуючий, члени парламенту, шановний віце-прем'єр-міністр, шановні колеги, це велика честь для мене говорити від імені ОЕСР, оскільки я є співголовою робочої групи ОЕСР з навколишнього середовища, також оскільки я є представником Федерального міністерства з питань навколишнього середовища, я можу сказати, що дійсно ми сьогодні говоримо про одну із дуже важливих сфер в Україні. ОЕСР працює в Україні, в інших країнах Східної Європи, інтегруючи економічну політику та політику по навколишньому середовищу з більш-менш 95-го року. Члени ОЕСР відреагували позитивно на запит від України щодо посилення співробітництва між ОЕСР та Україною, і було підписано меморандум про підсилення нашого співробітництва. Це було в 2014 році, і також в 2015 році ми підписали спеціальний протокол в присутності президента Порошенка. І в цих рамках, і з цим новим проєктом «Зелена економіка», який підтримується Євросоюзом, ОЕСР проводить роботу по визначенню енергосубсидій для цього регіону. Те, що стосується нас, це те, що з усіх країн регіону Україна має і значні енергосубсидії, але також і дуже активну програму реформ. Аналітики ОЕСР показали, що в Україні енергосубсидії складають одну із головних перешкод для економічних реформ, для переходу до моделі сталого економічного розвитку. Більш того, ці субсидії є головною причиною дефіциту бюджету і також в торгівельному балансі. Така субсидізація також послабила потенціал щодо зростання
України, оскільки індустрія на основі субсидії не має таку гарну позицію, щоб конкурувати на світовому ринку, і тому вони починають модернізацію, а також і перехід до підходу, орієнтованого на ринок, і починається пізніше, ніж інше. Але тут є позитивний меседж. Україна, український уряд, вони зробили дуже багато вже кроків для того, щоб вирішувати ці проблеми за останні два роки. Я тільки хотів би сказати про декілька з них. Деякі про них вже були згадані. Один із таких заходів – це скорочення субсидії на викопне паливо, також до 2020-го це субсидіювання буде скорочуватися. З нашої точки зору, найважливішою реформою є погодження покрокового збільшення тарифів, який є дуже важливим на шляху до ринкової економіки. Однак, як вже сказали, було дослідження ОЕСР проведено, і скорочення субсидій може також привести до додаткового навантаження для споживачів. Нам потрібно не тільки перенести субсидізацію від виробників до споживачів, але скорочення субсидій має йти пліч-опліч з програмами, які підтримують енергоефективність. Це забезпечить те, щоб була економічна, політична стабільність реформи. Це також покращить взагалі ситуацію в країні. Німеччина та Україна і особливо за підтримки віце-прем'єр-міністра Зубко разом розробили концепцію, яка перетворює субсидії на інвестиції, яка передбачає такий механізм спеціальний за українським законом, де субсидії на енергопитання можуть знову потрапляти у систему. І таким чином нові інвестиції можна отримувати, не обтяжуючи бюджет. Цю концепцію ми обговоримо трошки пізніше, сьогодні більш детально. Це може стати прикладом програми інноваційних реформ, яка може і стимулювати економічний розвиток, але також може зробити внесок в більш стабільне використання природних ресурсів. І ми дякуємо вам, пане голове, за вашу підтримку, за підтримку парламенту, коли ці питання обговорюються в парламенті. Це стосується і законодавства, і бюджетного кодексу, і законодавства по субсидіям. Це може бути успішним тільки, якщо Україна пройде всі ці кроки реформації для того, щоб все це стало стабільним. Але реформа законодавства в цій сфері і також системи не вирішить цих проблем. Навіть якщо фінансування буде для цього, це не буде означати, що автоматично інвестиції підуть. Це також буде також необхідно пройти реформу банківського сектору, оскільки відсоткові ставки складають до 25%, то дуже важко реалізувати будь-які інвестиції, тому у порівнянні з іншими країнами, де проценти дуже низькі, то такі інвестиції в енергоефективні для того, щоб вони були доцільними, потрібно провести і реформи в інших секторах. Коли ми говоримо про нормативні рамки, потрібно, щоб муніципалітети та також комунальне господарство також мали і робили інвестиції в цю сферу. І також з нашої точки зору це буде дуже важливо, і це все потрібно вирішувати для того, щоб провести такі реформи в секторі, щоб вони були
стабільними. За останні два роки Україна розпочала довгоочікувані реформи для того, щоб скоротити субсидії. Тепер дуже важливо, щоб Україна продовжувала йти по цьому шляху реформ для того, щоб досягти довгострокового та стабільного економічного зростання. Я сподіваюся, що цей круглий стіл допоможе нам не тільки розказати про те, що було зроблено, а також обговорити можливі подальші кроки. Я можу вам сказати, що ОЕСР готовий продовжувати надавати підтримку Україні до переходу до більш ефективної економіки. І ми пропонуємо установити політичний діалог з урядом України про головні реформи в цій сфері, особливо це стосується модернізації економіки. Я хотів би запросити до такого політичного діалогу і парламент. Дуже дякую. Дякуємо щиро. Шановні друзі, коли ми говоримо про енергетичні субсидії, є одне, на мій погляд, саме глибоке системне визначення, одне слово, яке має дуже серйозний політичний, економічний, соціальний зміст. Це слово називається «тариф». І в залежності від тарифу, від його алгоритму, як його визначати, який рівень цього тарифу по певним енергетичним ресурсам, залежить, яка макроекономічна модель буде в державі. І по великому рахунку ми сьогодні зібралися для того, щоб визначити ті проблеми, які ми маємо, і правильно зрозуміти, як нам оптимізувати, щоб модель була ефективною. І мені дуже приємно, що на нашій дискусії присутня голова поки що не повністю незалежного регулятора, тому що Верховна Рада не прийняла закон в другому читанні, але ми сподіваємось, найближчим часом це буде повністю незалежний регулятор, який буде відповідати всім європейським стандартам, вимогам третього енергетичного пакету. І я з задоволенням Дмитра Вовка хочу запросити до слова. Вітаю всіх присутніх, дякую за надане слово. Не секрет, що більша частина субсидій, що зазначені в додатках, і які обговорювали сьогодні, ті проблеми, які озвучені, безпосередньо пов'язані з комісією. Майже 70% всіх зазначених субсидій комісія має до них безпосереднє відношення. І з моменту утворення об'єднаної комісії питання, які є не лише в електричному і газовому секторі, постали перед комісією, а також і в житлово-комунальному секторі. Хочеться відразу сказати, що комісія максимально намагається виправляти свої безпосередні KPI, які впливають на субсидії, ті драйвери, які в наших повноваженнях. Це і зміна цін на газ, що трапилася навесні минулого року, це і рішення про поетапне підвищення цін на електричну енергію. Це і інші рішення, які не так видні зовні, але вони надзвичайно важливі для того, щоб розрахувати, а яка саме кількість субсидій необхідна, тому що до початку, станом на 1.1.15 року, рівень оснащеності будинковими приладами обліку тепла був 30%. На 1.1.16 він вже складає 52%. І на 1.04.16 складає 57%. І можу сказати, що для 86% усіх підприємств вже схвалені інвестиційні програми, які покривають 100% споживання теплової енергії. А без цього, в принципі, розрахувати кількість необхідних субсидій, які треба покрити, дуже складно. Наступним кроком, який є надважливий, це зменшення самого рівня споживання. І для того ми допомагаємо і Міністерству регіонального розвитку, і Міністерству соціальної політики з параметрами системи субсидій, тому що не все є на сьогоднішній день ідеальним в цих налаштуваннях. Для того, щоб кардинально змінити обсяги споживання, потрібні кардинальні реформи. Дуже легко стати зараз непопулярним в цьому залі або для споживачів України, але треба визнати той факт, що якщо взяти, наприклад, підприємства водопостачання, то
інвестиційна складова гривень за кубічний метр в Європі в середньому більша, ніж в Україні загальний тариф на водопостачання. Це має пояснювати, чому у нас такі втрати можуть бути, чому у нас є така неефективність і зношеність мереж. Дуже тривалий час на темі справедливих тарифів, які є дуже невисокими, паразитували як місцеві органи влади, так і на центральному рівні. І нам, комісії, що ще й начебто неконституційна, залежна і так далі, приходиться поступово виправляти всі ці речі. Єдиним нашим аргументом, коли ми підвищимо тарифи, намагаємося пояснити, що інвестиційні необхідні – це максимальна прозорість. І ми цьому приділяємо дуже велику увагу, як в частині інформування споживачів, так і в частині своєї діяльності. В минулому році були прийняті закони, які мають дуже важливу значення з точки зору поведінки. Це інформування споживачів про структуру тарифів. Це красиве слово, яке політики дуже часто кажуть на ефірах, але насправді це перелік інформації, яка публікується з певною регулярністю по динаміці і структурі компонентів в Україні, порівняння з іншими країнами, планами на майбутнє. І якщо продовжити, і це те, що ми робимо, і це допомагає нам як аргумент в розмовах з Мінсоцполітики та Міністерством регіонального розвитку, це типові обсяги споживання домогосподарствами в розрізі різних категорій, щоб показати, які із наших споживачів є ефективними споживачами, які є неефективними споживачами, і порівняти це з налаштуваннями системи субсидій. І наступний крок, так як ми рухаємося в напрямку імплементації повної ринку газу і ринку електричної енергії, який вже як драфт відомий нам, за комісією залишаться функції встановлення або регулювання тарифів природних монополій, зазвичай магістральних мереж електричних, газових, і дистрибуційних мереж. Сама ціна енергії вже нами не буде регулюватися в певній перспективі. Тому наше завдання буде показати, які є для споживача джерела енергії, які є типові обсяги споживання, які прогнози є по ринкам енергії, власне, і які є прогнози по тій частині, яку ми регулюємо. Так званий supply market monitor, щоб показати, що якщо ви є споживачем такої-то категорії, вам ваш індикативний обсяг споживання є таким-то, ви можете задовольнити свої потреби за рахунок таких-то джерел, далі можете приймати своє рішення щодо оптимального міксу. І все це дозволить нам скоротити загальний обсяг споживання, зробивши його ефективним, і похідною від цього ефективного споживання буде і невелика кількість субсидій, які, як сказали колеги, можуть бути досить потужним, але небезпечним інструментом. Дякую за увагу. Дмитро Володимирович, дякую. Я єдине погоджуюсь з більшістю ваших тез, але не можу погодитись з однією, що органи місцевої влади паразитували і сьогодні продовжують все це робити. А ви знаєте, органи місцевої влади, тому що я в свій час був міським головою Вінниці, довго працював головою обласної державної адміністрації, є такими самими заручниками неадекватної моделі, яку ми маємо в нашій країні, в тому числі бюджетної. Ми останні кошти віддавали для того, щоб модернізувати, поміняти там десятки кілометрів теплотрас, магістральних, водогонів, електричні мережі. І дуже часто це просто проблема, коли навіть в процесі децентралізації, про яку ми сьогодні багато говоримо, децентралізація, на жаль, іноді зводиться до того, що проблеми центру перекинути на місця, сказати, от ми ж децентралізуємо, ми вам даємо повноваження, беріть і робіть, а все це абсолютно не підтверджено жодними бюджетними або економічними параметрами. Тому я думаю, що коли ми говоримо про енергетичні субсидії, коли ми говоримо про енергетичні, економічні моделі розвитку держави, про тарифну політику, об'єктивну, зважену, абсолютно розділяю, все повинно бути
відповідати оптимальним значенням. Але ми повинні давати можливості і простому українцю модернізувати і бути енергоефективним. І ми повинні ці самі інструменти дати і органам місцевого самоврядування для того, щоб вони могли зменшити втрати і в водоканалах, і в теплових мережах, там, і так далі, тому подібне. Але це також дискусія, яку нам потрібно буде окремо провести. Я зараз хочу запросити до слова людину, з якою... яка представляє Організацію економічної співпраці і розвитку, з якою в процесі у нас була дуже цікава дискусія про розвиток і можливість використання ЕСКО-контрактів в українській економіці, Неля Петкова. І я пам'ятаю дискусію, яку ми проводили у Франції. Вона дала можливість все-таки проголосувати і прийняти законодавчі акти в українському парламенті. Ця робота до кінця не завершена. Я хочу, пані Нелі, вам сказати, що ми сьогодні працюємо в цьому напрямку для того, щоб все-таки той потужний інструмент енергосервісних контрактів запустити в бюджетну і в житлово-комунальну сферу. Але зараз з задоволенням я хочу запросити вас до слова. Good morning, everybody, and thank you, Mr. Dombrovskis. Yes, I remember our discussion in Paris. Всім доброго ранку, пане Домбровський. Я дуже добре пам'ятаю наші обговорення в Парижі. Я пам'ятаю, як ми у цю ЕСКО-контракти і ЕСКО-реформу, що є частиною реформування і ринку енергетики, і частиною реформування взагалі в Україні, але реформування енергосубсидій також є величезною частиною реформи енергосектора. І ми вже сьогодні від кількох промовців почули, що Україна вже почала рухатися в цьому напрямі. Мені здається, що завдяки нашому аналізу ми побачили, що в Україні час певним чином прискорився, тому що більше 20 років взагалі нічого не робилося в енергетичному субсидіюванні, хоча уряди тільки говорили про це, вони присягалися, щось зробили, але нічого не робили. Але з останні два роки ми побачили, що останні уряди дійсно почали впроваджувати реальні заходи змін і що почали змінювати енергетичні субсидії, почали змінювати вуглевидобувний сектор, створений фонд енергоефективності, який вже розвивається, який відбувається співпраця з Євросоюзом, з Німеччиною. Через це все ми побачили під час нашого аналізу. Я хочу вас запевнити, що робота, яку ми проводимо із визначення і вимірювання енергосубсидій не тільки в Україні, а в усіх країнах, що межують з Євросоюзом. Ми це робимо тільки тому, що розуміємо, наскільки важливо реформувати енергосубсидії в курсі всієї реформи енергосектору. І це дійсно необхідне для створення бази цього реформування, щоб вона була дуже солідною, щоб це робилося на підставі дуже детального, дуже точного аналізу, щоб уряд міг обґрунтувати свої рішення щодо реформування субсидій в правильному, обґрунтованому напрямі. І ми, здається, більш-менш досягнули цієї мети в нашому аналізі.
І гадаю, що сьогоднішня дискусія для тих, хто провели цей аналіз, це можливість почути різні думки тих, хто буде безпосередньо здійснювати реформу енергосектору, приймати рішення про субсидії. І для нас це надзвичайно важливо, і ми би запросили вас подивитися, може, не сьогодні, але з часом після цього на той аналіз, що ми провели, і заохотити вас подати вам нам свої коментарі. Я сьогодні, мої колеги, пані Вета Герасимчук і пані Юлія Огаренко, які представляють цей наш огляд авторів, це ті пані, без яких ми не змогли би провести цей аналіз. Ми зі свого боку, ми дуже вдячні пані Юлії. А і ОЄСР, мої колеги в Німеччині, ми дійсно зараз задоволені бачити, що пан Домбровський, пан Рябчин зголосилися провести цю дискусію саме в парламенті. Це саме те місце і саме той стіл, довкола якого варто зібрати всіх зацікавлених діячі в цій сфері, щоб досягнути реального прогресу в реформуванні енергосубсидій в Україні. Я також хотіла б подякувати заступнику заступникам міністрів, пану віце-прем'єр-міністру, які представили українську точку зору, тому що це показує, як багато аспектів мають енергетичні субсидії. Надзвичайно важливо враховувати всі ці голоси, тому що якщо реформування буде відбуватися без належних зусиль всіх членів уряду, то це буде неможливо. І ми вже побачили, що для прогресу за останні два роки знадобилася співпраця всього уряду. І також хочу сказати, що всі мої партнери по країнам ОЄСР, всі мої експерти готові поділитися своїм досвідом, досвідом своїх країн і саме з цієї причини я представляю сьогодні пана Роланда Стінбліки, який багато років останніх працює з субсидіюванням викопних палив і розробляв реформені заходи для різних країн. Також хотіла би сказати, що ЄСР розробила дуже струнку, дуже добру методологію для вимірювання і обрахування субсидій. І це, в принципі, зараз вже аналітично нескладне завдання, і завдяки цьому ми змогли сьогодні запропонувати основу для обговорення, певну методологію, певні знання здобуті з цього приводу в інших країнах, що дозволяє нам представити обґрунтований аналіз для сьогоднішньої, для предмету сьогоднішньої дискусії. Підійшли до другої нашої сесії, і я хочу зараз передати мікрофон спікерства на цій дискусії Олексію Рябчину. Мені дуже приємно, що він є одним із ініціаторів проведення цієї дискусії, і як голова підкомітету, і як народний депутат України. Взагалі, сьогодні площадка Комітету паливної енергетики, на мій погляд, є достатньо динамічною і дуже професійною. Це, знаєте, таке співвідношення і досвіду, і молодості, і вже певної системи енергетичних, і не тільки енергетичних цінностей,
І мені дуже приємно, як людині, яка сьогодні виконує обов'язки голови комітету, що у нас є така ціла плеяда молодих людей, дуже досвідчених, з гарною системою знань, фундаментальних знань, і які ініціюють багато абсолютно інших трендів, процесів, про які раніше в Україні мало хто говорив. Мені дуже приємно, що от ми разом з Олексієм, там декілька якийсь період тому назад, проводили дуже цікаву дискусію на базі комітету про необхідність низьковуглецевого розвитку економіки України. Мені дуже приємно, що буквально, я думаю, через тижні, можливо, 2-3, у нас буде дуже серйозний круглий стіл, дискусія по розвитку відновлювальної енергетики, яка є таким глобальним, дуже серйозним трендом, і Україна повинна розуміти, як вона буде вписуватись, тому що нам потрібна і оптимальна структура електричної генерації, не тільки атомна, не тільки теплова, але й відновлювальна енергетика. Ну і на завершення я хочу сказати, що буквально в п'ятницю був визначний день, дуже визначальний день, тому що Олексій Рябчин отримав фантастичний подарунок на свій день народження, йому виповнилось 33 роки, але в Нью-Йорку, в штаб-квартирі ООН, була підписана Паризька угода, це як був зроблений презент на його день народження. Тому, передаючи йому мікрофон, давайте ми його привітаємо з тим, що в нього такий красивий вік. Дякую, Олександр Георгійович. Після такої інтродакшн дуже важко вже переключитися на співпрацю. І дійсно, комітет Верховної Ради з паливно-енергетичного комплексу займається не тільки реформуванням нафтогазової галузі, або реформуванням атомної генерації, створення незалежного та дійсно прозорого регулятора, а ми займаємося тим, щоб дійсно зменшити споживання енергії і марнотратство. Дійсно, ми робили стіл по низьковуглецевому розвитку, ми робили комітетські слухання з питань декаплінгу, тобто розмежування економічного зростання від споживання природних ресурсів та забруднення екології. І зараз питання енергетичних субсидій, які пов'язані також з використанням викопного палива і з використанням альтернативних джерел енергії та енергоефективності. І коли колеги з ОЕСІ звернулися до нашого комітету з проханням провести такі stakeholder consultation, тобто консультації з ключовими гравцями, ми спочатку планували це зробити таку експертну панель для того, щоб обговорити питання, але коли ми побачили цю доповідь, ми вирішили використовувати не тільки нашу, скажімо так, експертну функцію як комітету, но і контрольну функцію як комітету для того, щоб запросити урядовців, щоб вони прозвітували, що зроблено в цьому галузі. Але ми використовуємо ще одну функцію нас як парламентарів, це залучення громадськості та інформування громадян України про те, як формується політика. І урядовці, і окремі політики не презентували на цій тематиці, для того, щоб перевести її в професійну плоскість. І політику тарифоутворення не коментує тільки лінивий. Ми знаємо, що дуже багато політиків переймаються питаннями енергетичної бідності. І дійсно, коли цифри субсидій, вони вражають, як коли в 2014-му біля 1,2 мільярда гривень було спрямовано на підтримку домогосподарств, у 15-му вже, як було зазначено, біля 19 мільярдів, а у цьому року біля 36,2 мільярда гривень буде спрямовано, і як зазначив віце-прем'єр-міністр Зубко, це ще не остаточна цифра, і є дуже велике питання про те, наскільки ефективно використовуються кошти платників податків. Саме це питання ми ставимо сьогодні в главу угла. І декілька аспектів тої доповіді, яка буде сьогодні представлена, на мій погляд, метод OECD по дослідженню цих субсидій, він не розглядає один з дуже важливих аспектів, це саме з питання енергетичної бідності населення. Тобто ми отримуємо зріст, як витрачає країна кошти. А ось відповідь на питання енергетичної бідності, коли в нас населення низький рівень доходів, коли в нас низький рівень енергоефективності, коли високі ціни та тарифи на енергію і нема обліку, тобто що робити з цими факторами, коли в нас в Україні є такі передумови для тих речей, які ми робимо. До того ж, ми не
До того ж, разом при підвищенні тарифів ми не знижаємо втрати в мережах, тобто в нас ще тарифи не дозволяють компаніям займатися цим. Не забезпечення обліку громадяни, більш того, позбавлені можливості просто технічними засобами регулювати споживання тепла. І, на жаль, ресурсна політика ще недостатньо прозора. Я знаю намагання ваші зробити цю політику більш прозорою, знаю про намагання і інформування через модернізацію інтернету, формування інтернет-сайту, але ще є дуже-дуже багато питань, коли ти спілкуєшся як народний депутат з громадянами у всіх регіонах, а ми як депутати подорожуємо дуже багато, люди ще не розуміють, чому вони платять такі високі тарифи, і тому це питання дуже актуальне, і дуже радий, що в нас є пряма трансляція на каналі Рада, і присутня дуже велика кількість журналістів, яка буде озвучувати ці питання. Урядом було ініційовано дійсно таку агресивну кампанію по інформуванню людей по залученню до субсидій, але я вважаю, що така ж сама агресивна кампанія повинна бути про заходи енергоефективності та енергозбереження. Але питання цього круглого столу набагато ширше, ніж питання субсидій та тарифоутворення. За методологією OECD під енергетичними субсидіями розуміється усі субсидії, які витрачаються на викопне паливо, від підтримки Нафтогазу до підтримки вугільнодобувної компанії та підтримки енергозбереження та альтернативної енергетики. Це інший аспект, який ще не звучить в нас в Україні, і це дуже важливо заслухати ці доповіді та, можливо, перестроїти нашу політику для того, щоб вона була більш прозорою. Актуальність цього круглого столу вже була зазначена шановними експертами і присутність урядовців, і вони були дійсно зацікавлені. Ми з паном Домбровським приходили і спілкувалися з Кабінетом міністрів нового призначення. В них була дійсно зацікавленість прийти спілкуватися, і до цього питання дотична дуже велика кількість міністерств, нашого профільного міністерства енергетики, до міністерства фінансів, міністерства житлового комунального господарства, соціальної політики. На жаль, у нас було засідання уряду, співпало, так би, я думаю, що і присутність віце-прем'єра говорить про дуже великий інтерес до цієї тематики. Але актуальність, ми робимо цей круглий стіл таким великим, по-перше, щоб ні уряд, ні окремі депутати не маніпулювали цим питанням, і ми просимо дуже, дуже простою мовою донести до громадян України це питання. І питання вивчення закордонного досвіду та питання тих помилок, які зробили вже, на жаль, і ми зробили, і зробили іноземні наші партнери, країни, для того, щоб ми їх уникнули у майбутньому, коли ми будемо реформувати це питання. Ну і актуальність дійсно зростає після підписання Паризької угоди, тому що це рамкова угода на багато десятків років. І одна з функцій, одна з основних функцій, яка країна на себе взяла, це розвиток енергозбереження, тобто зменшення використання саме викопного палива та розвитку відновлювальних джерел енергії. Є одна річ, з яким я не згоден у цій доповіді, яку ви побачите. Там було зазначення, що питання тарифів ми повинні деполітизувати. Ми не зможемо цього зробити, тому що ми, як політики, урядовці, уряд – це політики, і ця функція політика – спілкуватися з людьми і формувати цю політику. Але, підтверджуючи слова пана Домбровського, на базі комітету ми завжди уникаємо політиканства на цьому питанні. У нас завжди є професійна дискусія, тому це буде політична дискусія, тому що це питання стосується багатьох людей. Фактично це питання стосується кожного домогосподарства. Але в нас повинна бути професійна дискусія без політиканства і до плідної роботи. Тому ми запрошуємо до першої доповіді пана Рональда Стіблінга, старшого радника реформування субсидій викопного палива під розділ ОЕСІР з торговлі та сільського господарства. З докладом міжнародні ініціативи з реформування субсидій на викопне паливне та внесок ОЕСР у це зусилля. Прошу доповіді робити десь по 10-15 хвилин, щоб ми ще у кінці цих трьох доповідей наших міжнародних колег зробили там 2-3 питання з аудиторії. Після буде кофе-брейк і після буде вже доповіді українських колег. Дякую. Okay.
Yes. Good morning. Доброго ранку. Thank you very much. Дуже дякую за таке вступне слово. І я хотів би розпочати з того, що я скажу, що велика честь і привілея бути тут. І також я хотів би підтвердити те, що сказав пан Домбровський на початку. Це дуже вчасно. Напередодні 30-ї роковин Чорнобиля. Чорнобиль був однією з подій, які ті з нас, хто жили на той час, завжди запам'ятають назавжди. Я точно пам'ятаю, де я був той день. Я працював у Лондоні, і коли ця новина з'явилась, то вона залишилась зі мною. Я намагався відслідковувати, що відбувається з того часу. Всі ці роки я відслідковував. Моя роль в цьому є роль радника більш широкого проєкту по робочій групі. Цього проєкту в основному я фокусував увагу на країнах ОЕСР і з певних причин, коли країни Великої Двадцятки декілька років тому взяли на себе зобов'язання скоротити субсидії на викупне паливо, то тоді не було взагалі інформації по країнам ОЕСР, була інформація тільки по країнам не ОЕСР. І це було підраховано МАГАТЕ, і в основному це була кількість субсидій, які йдуть споживачам через скорочення цін. І дуже багато критиків казали тоді, ну добре, це все гарно, те, що відбувається в ОЕСР, але це наша програма полягає в тому, щоб краще зрозуміти, що відбувається в країнах ОЕСР. І те, про що я буду говорити тепер, це де наша робота пов'язана з зусиллями міжнародної спільноти. В чому вона полягає? Я розкажу вам трошки більше про методологію, про те, яким чином це пов'язано з тим, що ми бачимо в конкретних дослідженнях по Україні. Що воно не працює? Слайди. Все нормально. Перша частина моєї презентації – це стосується міжнародної співпраці та ролі різних інституцій. Можливо, не потрібно мені дуже багато часу витрачати цій аудиторії, пояснюючи, що дуже важливо розуміти краще всі питання, пов'язані з викупним паливом, є питання бюджетування, заощадження грошей і також скорочення викидів таких забруднюючих речовин, як тверді частинки та оксидів сульфуру. Це допомагає цілям кліматичної політики, також це допоможе забезпечити рівні умови для секторів минулого, які використовують викупне паливо, та більш сучасних технологій, та також допоможе енергоефективності. Перепрошую. Так, я казав про Велику Двадцятку і країни Великої Двадцятки, і оті зобов'язання, які були взяті в 2009 році, дійсно посилили діалог міжнародний по субсидіям, по викопному паливу, і лідери АПЕКу через декілька місяців також до цього приєдналися. І це все привело до того, що говорили про самі країни, про ті субсидії. Тепер ми перейшли до ситуації, коли країни
ОЕСР, вони проводять огляди інших країн, і у нас тільки що відбулася зустріч в Китаї, скоро буде в Сполучених Штатах, і після того Індонезія та Німеччина також. Там відбудуться такі зустрічі, але ми, звичайно, не є єдиною організацією, яка займається цими питаннями. Програма ESMAP – це програма допомоги управлінню енергосектору, це Світовий банк, який надає поради країнам, особливо в тому, що стосується переходу від субсидій по викупному, на викупне паливо до грошових трансфертів. Також неурядові організації, Івета, моя колега, вона в глобальній ініціативі субсидій, і також ми говоримо про Міжнародну агенцію з енергетики, вони також займаються вимірами цін. Є ініціатива країн невеликої двадцятки, яка називається реформа, друзі реформи по субсидіям для викупного палива. І також є МВФ, який також дивиться на субсидії та також на інші речі, які пов'язані з споживанням викупного палива. І ОЕСР, наші зусилля сконцентровані на наступному. Підвищенні прозорості, і це через детальну базу даних, яка у нас є в онлайні, і вона стосується заходів підтримки викупних палив також на початку країни ОЕСР, а тепер і Бразилія, і Китай, Індія, Індонезія приєдналися, Російська Федерація та Південна Африка. І моя колега Івета, вона якраз працювала над дослідженням в Російській Федерації. Ми переходимо до аналізу наслідків субсидування викупних палив та реформи. Ми також хочемо допомогти тим, що будемо представляти уроки, отримані від минулих спроб реформування субсидій. Я сам ще в 80-х роках займався цим, коли я працював на МАГАТЕ, на Міжнародне агентство з енергетики, перепрошую. І також, як вже казав про це, ми здійснюємо та беремо участь в експертних оцінках національних субсидій на викупне паливо. Ну, тепер я перейду до того, яким чином ми підходимо до визначення, вимірення і дефініції, що таке субсидії на викупне паливо. Давайте, да, повністю слайд покажіть, виведіть на екран. Я намагаюся пояснити ті речі, які не є пропорційними, можливо, але Міжнародна енергетична агенція і МВФ, вони оцінюють різницю між місцевими цінами та цінами, те, що називають оцінка субсидій для кінцевих споживачів. Ми намагаємося не дублювати те, що ці організації роблять, але ми намагаємося подивитися на підтримку бюджетну виробникам викупного палива, також ті ситуації, коли дають такі можливості не сплачувати податки деякий час, тобто також МВФ залучений до цього, вивчають екстерналії, пов'язані з споживанням викупного палива. Ми називаємо це не субсидії, ми називаємо це екстерналії. І дуже довго обговорювали питання, чому по-різному думали, чому це має бути так, якщо говорити про
визначення, то воно включає тут і цей стовпчик, який показаний синім і червоним, але не верхній стовпчик. Дуже багато уваги приділяється субсидіям споживачам, але ми дуже раді бачити, що після конференції з питань клімату в Парижі, навіть до того, дуже велика увага приділялася виробникам. І субсидіям для виробників. Більшість виробничих субсидій не призведуть до скорочення цін на паливо на внутрішньому ринку, окрім великих виробників, наприклад, коли на ринок впливає міжнародна конкуренція, і це є випадком в Сполучених Штатах, які ще нещодавно мали заборону експорту сирої нафти, але вони дозволили виробникам, які виробляють за високою ціною, виробляти без субсидій. І в інших секторах, наприклад, сільськогосподарському, виробників захищають високі тарифи імпортні, але це не так, коли ми говоримо про викопне паливо. Більшість країн застосовують досить низькі імпортні тарифи на викупні палива. Я хочу сказати, що це не так, коли ми говоримо про, скажімо, обладнання для виробництва електроенергії. В деяких країнах дуже великі є імпортні бар'єри. Наприклад, сонячні батареї, там якісь компоненти до вітряних установок. І ще частина моєї роботи полягає в тому, щоб намагатися скоротити імпортні тарифи саме на такі товари. Є використання також різних, по-різному підтримуємо в ресурсно багатих країнах, де державні, через державні установи, через те, що прощають їм борги та інші різні заходи. Ви про це трошки пізніше почуєте. Наступний слайд, будь ласка. Тепер, як я вже казав, дуже багато того, що ми вимірюємо, це бюджетні субсидії, це платежі уряду напряму компаніям або індивідуальним виробникам, або перерви даються на виплату податків, і також різні програми і витрат державного бюджету та податкових пільг. Ми почали це робити в 10-му році, і відтоді ця робота охопила 800 заходів в 40 країнах, включно з Бразилією, Китаєм, те, що називається країни БРІКС. Це те, яким чином ми можемо охарактеризувати підтримку викопного палива. Це матриця така, тут два виміри є, на горі ви бачите, це ці заходи, вони спрямовуються або на виробництво, або на споживання, далі під категорії, під цими великими категоріями, і далі рядки, вони відповідають типу трансферу, тобто механізм трансферу, чи це прямий трансфер ресурсів, чи втрата податкових надходжень, чи інші втрати державних доходів, трансферт ризику державі. Це те, що дуже часто відбувається, скажімо, гарантії на кредити. І також те, що ми називаємо непрямі трансферти, це те, що називають субсидії на різницю в ціні. Тобто у вас може бути високі захисні тарифи і трансферти, де виробнику або можуть бути регульовані низькі ціни, тоді цей трансферт іде до споживача. Тепер я трошки швидко розкажу про деякі висновки з нашого кадастру. Тобто це програма
заходів з підтримки країн ОЕСР. І БРІКС – це просто я показую вам, як виглядає цей звіт, така онлайн-база даних, можете знайти на oecd.stat. Наступний слайд показує, як це виглядає зсередини, тобто ця база даних, і далі інформація тут описується. Політика, державна підтримка, загалом обсяг державної підтримки залишається значним, видатки показані і більш детальна історія всього цього. Те, що ми побачили, це ще в 2005 році, 10 років вже пройшло, і за останні роки кількість підтримки зліва, важко прочитати, але там написано «реформа в Мексиці», пояснює більшу частину нещодавнього спаду, і в основному це тут іде вугілля, бензин та природний газ. В Мексиці у них була система, яка ціну споживачів бензину утримувала нижче, ніж ціна світова на ринку, а тепер це, бачите, пониження. А тут країни не ОЕС, які не є членами ОЕСР, БРІКС також. І знову-таки тут ви бачите велике підвищення. Тут в основному домінував знову-таки бензин, потім в 15-му році прийшла в Індонезії реформа, і бачите пониження. І деякі загальні висновки з кадастру ОЕСР, як ви бачите на тих графіках, да? А на наступному слайді показано, що в основному підтримка споживання нафтопродуктів все ще становить значну частину загального обсягу державної підтримки. Якщо говорити про заходи підтримки виробників, то більше сфокусовано на капітальних інвестиціях на стадії видобутку і не стільки на переробці, а те, що ми підраховуємо податкові пільги, становлять 60% всіх заходів, і більшість заходів було запроваджено ще до 2000 року. І наступний слайд показує висновки для полісімейкерів, для тих, хто приймає рішення, для країн ОЕСР, через те, що більшість субсидій було запроваджено роки та десятиліття тому, вже час оцінити, переоцінити по країнах, як актуальність сьогодні. І ми раді бачити, що це вже розпочалося під час цього аналізу країн Великої Двадцятки. Також ми говоримо, що для узгодження державної політики необхідно, щоб субсидії для виробників та споживачів розглядалися цілісно, а не ізольовано. І хоча це також повторюється в огляді нашому України, хоча нижчі ціни на нафту допомогли скоротити субсидії для споживачів, ті, хто приймає рішення, їм необхідно забезпечити довіру та сталість реформ, щоб вони були продовжувалися. В випадках з деякими країнами, наприклад, були короткострокові заходи за впровадження, але ми розуміємо, якщо ціна знову підніметься, то ці заходи не припинять підвищення субсидій, тому реформи мають бути такими сталими. І нарешті, і знову-таки це повторюється в нашому дослідженні України, що існують інші інструменти з вищим ступенем адресності, які можуть бути гарною альтернативою для досягнення цілей субсидій. Дуже дякую, і пізніше я відповім на запитання. Thank you very much for interesting presentation.
Дякуємо за дуже цікаву презентацію, яка дала нам такий глобальний аспект розуміння проблеми субсидування від Мексики до Індонезії. І зараз надаємо слово Іветті Герасимчук з глобальної ініціативи субсидій, яка нам розкаже про основні енергетичні субсидії в країнах Східного партнерства ЄС, тобто з глобального рівня на більш такий регіональний. Дуже цікаво буде почути, з якими проблемами стикались, як вирішували наші країни-сусіди Східного партнерства, Арменія, Грузія та інші. І потім вже перейдемо до третьої доповіді, скажімо, до питання українського. Вам слово, Івета. Thank you, Mr. Chairman. Дякую, пане головуючий. Доброго ранку. Мені дуже приємно бути в такій поважній аудиторії. Це слайд, це узагальнення моєї презентації. Це показує, що неоднакова ситуація в країнах Східного партнерства та в Євросоюзі, як ви вже зрозуміли з того, що казали попередні промовці, ви зрозуміли, що це є проблема приблизно однаково для всіх країн. І світу Європи. В деяких країнах вони почуваються значно впевненіше, але ми можемо вчитися на їх досягненнях, на тих помилках, які вони зробили. І тим не менше ми бачимо, що багато країн працюють в одному напрямі. Я представляю Міжнародний інститут сталого розвитку, глобальну ініціативу субсидії, і ми дуже тісно співпрацюємо з ОЄСР, і цей проект зібрав таких провідних експертів, як Юлія, яка провела величезну роботу щодо України, але ми маємо експертів із Армії, із Вірменії, з Грузії, з Азербайджану, з Білорусі, з Молдови, тощо. І для когось із вас ця тема може здатися новою, але взагалі-то податкові пільги, що існують в цьому регіоні, питання тарифів, вони звучать вже десятиліттями, і сьогодні слово «тарифи», яке звучить так часто, фактично звучить вже пару десятиліть. Існує певні преференційні схеми для вразливих верств населення. Все це знайомі теми, хоча вони можуть бути упаковані в різному вигляді, по-різному подані, і ми намагалися проаналізувати субсидії одну за однією, що ніколи не робилося в цьому регіоні, але фактично це вже не новий предмет. Отже, з точки зору міжнародних організацій йдеться переважно про одне і те саме явище в цьому регіоні, як ми просто приміряємо його на новий регіон, і в усіх пострадянських країнах є те, чого нема в решті світу, це крос-субсидіювання, перехресне субсидіювання. І на цьому слайді, який певно мірою був представлений і на презентації пана Стінбліка, показано, як кожна країна східного партнерства певною мірою застосовує ті ж механізми, які використовуються в інших країнах. Темно-зелені – це субсидії, такі як державна підтримка, це може бути якісь знижені коефіцієнти або знижене оподаткування. Всі країни по-різному це розписують, але фактично це є державна підтримка. І процес гармонізації цього законодавства з Євросоюзом – це вже питання просто приведення
термінології. Далі є непрямі трансферти. Це теж не новина. І також трансфер ризиків державі через брак прозорості в звітуванні в цій сфері. Ми для багатьох країн це не можемо показати. Це не включено в визначення субсидій, хоча сюди можна віднести гарантовані позики тощо. І коли ми обговорюємо це з професіоналами, вони говорять про це як про певний теж дзвоник енергетичних субсидій. Ця таблиця показує загальну картину по регіону, згідно з нашим дослідженням. І тут видно, що не завжди можна порівняти енергетичні з інвестиції в усіх країнах через різні методи обліку. В різних країнах різні системи оподаткування, і метод знизу вверх не завжди спрацьовує, і не завжди ми можемо різні порівняти базові показники. Ми бачимо, що більше субсидій – це в більших країнах, в Азербайджані і в Україні. Ми обраховуємо методом цінової різниці згідно з методом Міжнародної енергетичної агенції, а такі невеликі країни, як Вірменія і Грузія, краще обраховувати методом знизу вверх, враховуючи історію цих країн, Вірменія стоїть в цьому регіоні дещо окремо. Вона скоротила на 75% з 99-го року свої викиди, але вони все одно залежать від енергосубсидії. Вони все одно мають енергосубсидії в країні. І наступний слайд, будь ласка. Ще одне порівняння, яке можна провести в цьому контексті, воно більш має підстав під собою, це енергетичні субсидії в співвідношенні з дефіцитом держбюджету у відсотках ВВП в окремих країнах. Цей слайд подає дані на 2014 рік, і тут Україна також стоїть дуже окремо, де субсидії складають 12,9% ВВП. Це величезна сума. В 13-му і 15-му роках субсидії були значно нижчими, але все одно ці субсидії зараз вищі, ніж дефіцит державного бюджету. В інших країнах це більш-менш порівняні цифри. Ми робили це для інших країн, можна подивитися на порівняння. У Вірменії, у Грузії, ви бачите, наскільки ці цифри навіть менше, маючи на увазі субсидії, ніж дефіцит держбюджету. І наступні два слайди – це вже те, про що я хочу сказати, про сектори, щоб не забувати про те, що це багатокомпонентна галузь, моторні палива. Україна диференціює акцизи на транспортні палива, на моторні палива в залежності від класу. Інші країни це не роблять. У Вірменії, наприклад, на дизельне паливо взагалі нема ПДВ на нього.
в Україні, в Молдові період спаду цін на нафт на світовому ринку використали як відно можливості для підвищення ставок акцизного податку на моторні посла, моторні палива, але фактично вони в усьому цьому регіоні, ці податки акцизні, вони досить низькі, і це фактично на це теж треба подивитися в контексті реформи субсидій. Наступний слайд говорить про електрика, про виробництва тепла, про вугілля тощо. І тут Україна досить може не може бути повністю порівняна з іншими країнами, тому що тут різний енергобаланс і різна мікс генерації. Але фактично тут метою реформування має бути цільове призначення субсидій і, наприклад, коли ми говоримо про монетизацію пільг, то країна Латинської Америки мають найбільший досвід тут. Іран має дуже масивні монетарні перекази населення. Я би запропонувала кожному учаснику цієї дискусії подивитися, що робиться в усьому світі. Найкращий досвід не тільки країн ОЕСР, але для всіх країн це досить великий виклик. І мій останній слайд. Я не запрошую вас читати, тому що там дуже дрібний шрифт, але цей слайд ілюструє таку просту ідею, що реформа субсидій в енергетичному секторі – це не окреме питання само в собі, воно веде за собою втручання споріднені політики. Треба поговорити і з різними відомствами, треба вести діалог з різними групами в суспільстві. Треба думати про створення рівних правил гри на енергоринку. Треба залучати не тільки урядові системи, але і громадянське суспільство, і банківську галузь, і сектор інфраструктури. Отже, все це говорить і транспорт, і треба дуже цілісно підходити к цьому питанню. І найбільше успіхів в цьому у тих країн, які більш комплексно підійшли до вирішення питання субсидій. Яка дала нам зрозуміти, де ми знаходимося поруч з нашими сусідами, які з пострадянських країн, які також реформуються разом з нами. Як ми зрозуміли, що і на початку ми зазначили, що те, що ми вважаємо за субсидії, це, ну, принагідно, ті питання, які стосуються малозабезпеченого населення, це питання набагато ширше. Я думаю, тут урядовцям треба попрацювати для того, щоб ми працювали вже за міжнародними методиками, якщо ми значили за свою мету європейську інтеграцію. І я хочу запросити до доповіді Юлію Огаренко, національного аспекту проєкту інвентаризації енергетичних субсидій в країнах Східного партнерства ЄС. І, ну, я пишаюся тим, що і знайомство з Юлією вже біля 10 років, що дійсно людина-професіонал, яка зробила дуже ґрунтовну доповідь, яка, ну, в принципі, і така keynote speech, тобто така ключова доповідь по Україні, яка повинна показати нам, а що в нас є з цими субсидіями. В принципі, що було зроблено однією людиною, то повинно було зроблено, ну, я вважаю, урядом, тому що Юлія взяла тільки відкриті дані, які були в відкритому доступі, і зробила доповідь. І коли ми приходили до Нафтогазу або до міністерства, вони казали: о, як добре, що ви зробили це і звели все в одну річ, тобто, да, систематично. То це питання до нашої виконавчої влади, щоб вони працювали так,
як працюють експерти та громадянське суспільство, тому що ми після Майдану відчуваємо, що наше громадянське суспільство та експерти на декілька кроків випереджають владу в уміннях працювати. Тому дуже, дуже дякуємо, Юлія, за таку гарну працю і ваш виступ. Доброго дня, шановні колеги. Дуже дякую всім своїм колегам за такі оптимістичні слова і підтримку. І я маю честь представити аналітичну роботу, підготовлену в рамках проєкту з інвентаризації енергетичних субсидій. А ви вже отримали роботу англійською мовою раніше в електронному вигляді і також виконавче резюме українською мовою, повний текст роботи в перекладі на українську мову, і ви будете мати нагоду, як дати мені, надати нам усні коментарі під час цього заходу, і потім протягом 2-3 тижнів також надсилати свої зауваження, пропозиції. Ми зацікавлені зробити роботу максимально точно і максимально комплексно представити всі можливі шляхи субсидування енергетичного сектору. Тому, будь ласка, будемо вдячні за ваші коментарі. Отже, в аналітичній роботі ми розглянули, як субсидії для споживачів енергоресурсів, це найбільш поширена група, про яку частіше говорять, а також подивилися на субсидії для виробників, зокрема, це вугільний сектор. І в своїй презентації я спробую досить коротко представити основні механізми субсидії за секторами. Спершу це сектор газу, тому що в газовому секторі зосереджено як найбільша кількість енергетичних субсидій, так і найбільш складні механізми компенсації збитків енергокомпаній. А потім розглянемо перехресні субсидії в електроенергетиці, далі вугільний сектор, цільові субсидії, про які вже згадували сьогодні не раз. І наостанок побачимо, яка ситуація з підтримкою відновлених джерел енергії та енергоефективності за цією самою методологією, щоб дійсно подивитися, що ми підтримуємо і що ми хочемо підтримувати в майбутньому, якою ми хочемо бачити нашу країну. Отже, газовий сектор. Для оцінки субсидій в газовому секторі ми використали два підходи. Перший підхід – це підхід зверху вниз, тобто це підхід, який використовує Міжнародне енергетичне агентство. Він дозволяє охопити загальний ефект всіх інтервенцій уряду держави, які впливають на ціни. Тобто будь-які державні політики, які якимсь чином підвищують чи знижують ціну, можна охопити цим інструментом. А методологія досить проста з одного боку, з іншого боку, коли починаєш розбиратися, то не так все просто. І ґрунтується на порівнянні реальних цін для кінцевих споживачів з бенчмарком, це ціни на міжнародному ринку, наприклад, чи повну вартість виробництва, як для електроенергії. І цей підхід ми порівнюємо для газового сектору, порівнюємо з підходом знизу вверх, це підхід OECD, з метою детальної оцінки кожного інструменту субсидії від бюджетних видатків, податкових пільг, непрямих трансфертів, це як регульовані тарифи. В ідеалі, ну, тобто ми зараз дивимося лише на субсидії для споживачів, газовий сектор, субсидії для споживачів. В ідеалі, якщо там якісні дані і охоплені всі інструменти, і ми б мали отримати більш-менш однакові результати за двома підходами. Далі побачимо, що ми в результаті отримали, і потім поговоримо, чому саме. Отже, перший інструмент – це прямі бюджетні трансферти, найбільш зрозумілий і очевидний інструмент. Ми аналізували звіти казначейства про виконання державного бюджету, всі звіти у публічному доступі доступні. І для
ну, прямі державні трансферти, які фактично є субсидіями у газовому секторі, були представлені двома статтями державного бюджету. Перше – це компенсація Нафтогазу України різниці між цінами закупівлі імпортованого природного газу та його реалізації для виробництва тепла для населення. Ця стаття в бюджеті була до 2012 року. Потім її, ну, вона перестала існувати, використовувалися інші інструменти. Інший бюджетний трансферт, який фактично є міжбюджетним трансфертом, це дуже складний механізм субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом, який передбачає взаєморозрахунки як між компаніями, які постачали комунальні послуги, так і з казначейством. Взагалі там, якщо відкрити постанову 375 від 4 червня 2015 року, для тих, хто хотів би заглибитися і зрозуміти, як працює механізм, то, чесно скажу, це просто можна, ну, чорт ногу зламає просто, тому що дійсно передбачено, ну, там може брати участь фактично необмежена кількість компаній будь-якої власності, і це, ну, і Нафтогаз, і Енергоринок, і Вугілля України, і будь-які інші фактично. І механізм адміністрування, ну, на перший погляд, як просто незалежного експерта, який не в системі, скажімо так, то дуже складно. Тому, в принципі, я не здивувалася, коли побачила звіти Державної фінансової інспекції про значну кількість зловживань цим інструментом і виявлені фінансові правопорушення. Тобто це йдеться якраз про те, наскільки ефективні є такі непрямі інструменти, непрямі субсидії для покриття збитків компаній, які постачають енергоресурси, комунальні послуги за регульованими тарифами. Але цих коштів, прямих бюджетних трансфертів, було недостатньо для компенсації, зокрема, дефіциту Нафтогазу для покриття збитків від продажу газу на виробництво тепла, тому розроблялися і інші, ще складніші інструменти компенсації збитків Нафтогазу. І це, наприклад, інструмент рекапіталізації, який зараз, так, наступний слайд. На цьому слайді схематично зображена головна логіка. Тобто, спершу Кабінет міністрів дозволяє збільшити статутний капітал Нафтогазу шляхом випуску додаткових акцій. Міненергетики приймає рішення про розміщення цих акцій. Мінфін випускає облігації внутрішньої державної позики, вносить їх оплату за акції Нафтогазу, фактично обмінює облігації на акції Нафтогазу. І далі Нафтогаз зобов'язаний використовувати облігації згідно статуту, і фактично Нафтогаз продає ці облігації, купує долари, щоб потім купити газ на там чи Газпрому, чи Євросоюзі, або виплатити свої кредитні зобов'язання. Механізм дуже складний, він фактично, наскільки я зрозуміла, був розроблений для того, щоб не збільшувати дефіцит бюджету в плані бюджетних витрат там за статтями, але фактично це збільшує внутрішній державний борг, і ми фактично відкладаємо вартість газу на роки. І тому що, як, будь ласка, наступний слайд, і ще раз так. Як ми бачили на цьому слайді, протягом 2012-2015 років було випущено облігації вартістю 142 мільярди гривень зі строком обігу від 3 до 10 років і від 9 до 14,5% річних. Ні, назад. Тобто на цьому графіку видно, що спочатку випуск облігацій був іще на там більш-менш невисокому рівні відносно, і такий величезний бум у 2014 році, наскільки я зрозуміла, це було також пов'язано з тим, що Нафтогаз накопичив значні боргові зобов'язання за попередні роки, і в 2014 році за звітом компанії було вимушено виплатити 34 мільярди гривень боргу кредиторам. Фактично коштів вільних на ці цілі не було, відповідно, довелося використовувати механізм рекапіталізації.
В бюджеті 2016 року передбачений механізм рекапіталізації, але поки що не зазначено, власне, цифру обсяг облігацій, які, можливо, будуть випущені. Тобто це питання залишається відкритим. Дякую. Наступний слайд. І наступний інструмент, напевно, найбільш дискусійний в українському суспільстві, тому що питання того, якою має бути ціна газу внутрішнього видобутку, дійсно, і колхала інтернет, і багато було думок і журналістів, і політиків. Але я вам скажу, як з економічної точки зору, тобто за методологією OECD, що фактично вимога до державних компаній продавати газ власного видобутку за регульованим тарифом, при тому, що там тариф на міжнародному, ціни на міжнародному ринку є значно вищими, є фактично непрямим трансфертом або, можна сказати, такою прихованою субсидією домогосподарств. І на цьому графіку ви побачите, що по осі зліва це темно-синім кольором, це ціни газу на європейському ринку, які ми використовували як бенчмарк для нашого аналізу. І червоним кольором – це середньозважена ціна на товарний природний газ, встановлена НКРЕКП. І, власне, це різниця, це є альтернативна вартість або opportunity cost для газовидобувних компаній, яке фактично є субсидією. Видно з графіку, що у зв'язку з тим, що ціни на міжнародному ринку значно впали в 2015 році, і водночас НКРЕКП підняли ціни для добувних компаній. Тобто цей розрив дещо скорочується, але все одно поки що це є значним джерелом таких непрямих субсидій. Я б не хотіла вдаватися в дискусії стосовно необхідності інвестувати в газовидобування і в інші аспекти, тому що дійсно ми тоді можемо дуже довго говорити на ці моменти. Я представила лише суто економічний погляд на це питання. І на наступному слайді ми, власне, можемо і побачити порівняння двох методів. Перший – це синій, це метод цінової різниці за методологією Міжнародного енергетичного агентства. З 2012 по 2014 роки це дані, власне, агентства, з бази даних агентства. І 2015 рік ми оцінили самостійно за цією ж самою методологією. А синім, тобто це було синім кольором, а червоним кольором – це, власне, наші результати, які ми отримали для газового сектору за підходом інвентаризації детального аналізу всіх інструментів. Видно, що досить суттєві розбіжності, і якщо подивитися там в попередні роки, з 2012 року, то спочатку фактично механізми компенсації і субсидії внутрішні, які ми виявили, є нижчими, ніж цінова різниця за міжнародною методологією. Потім навпаки. Можу сказати, що ситуація склалася таким чином, тому що в попередні роки, коли ціни на газ були вищими, все одно не було представлено достатньо компенсаційних механізмів. Я знаю, що в деякі роки «Нафтогаз» був змушений також брати кредити на покриття свого дефіциту. І потім довелося виплачувати більшу частину цих боргів в 2014 році і застосовувати механізми рекапіталізації. Саме тому ми отримали таку величезну різницю в 2014 році між різницею фактично за таким порівняння ринкового підходу, так, цінової різниці, і те, що ми порахували, детально проаналізувавши підходи з низу вгору. Так, дякую. І наступний слайд. Так, наступний слайд – це ситуація в вугільному секторі. Це вже інша зовсім категорія субсидій. Це субсидії для виробників викопного, для виробників вугілля, власне, шахт. І з вугільним сектором у нас в Україні ситуація досить складна вже довгий період, і питання реформування сектору, реструктуризації, скасування субсидій також дуже довгий час тривали. І поступово
поступово ці процеси відбувалися. Тобто, якщо у 2015 році у нас було 145 державних шахт, потім у 2013-му вже стало 82 шляхом просто закриття шахт нерентабельних. Але все одно у зв'язку з поглибленням пластів видобутку і підвищенням витрат на видобуток, кількість державних субсидій, зокрема на компенсацію, часткову підтримку виробників сировинної вартості готової продукції, постійно зростала, і в 2013 році ця стаття бюджету сягнула близько 13 мільярдів, а загальна підтримка в цій, ну, тобто, враховуючи інші програми у вугільному секторі, сягнула близько 15 мільярдів. На жаль, складні ситуації на Сході, фактично війна призвела до того, що держава втратила контроль над більшістю державних шахт, і, відповідно, ми не отримуємо вугілля, і державні субсидії на покриття собівартості також зменшилися. Фактично в 14-15 роках це були шахти на Західній Україні. І якщо подивитися бюджет 2016 року, то фактично цієї найбільшої статті субсидій, це компенсація часткового покриття витрат собівартості, взагалі в бюджеті не передбачено наразі. Тобто невідомо, чи ця стаття з'явиться до кінця року чи ні, тому що бюджет постійно переглядається. Але це, власне, ситуація, яку ми маємо зараз. Наступна категорія – це також важлива значна категорія. Це перехресні субсидії в електроенергетиці. Фактично, що відбувається на практиці, що в тариф для промислових споживачів закладається субсидія для пільгових категорій споживачів. Це близько 10 категорій, і 90% це спрямовується саме для домогосподарств. І хоча НКРКП поступово скасовувало там певні категорії протягом останніх 5 років, все одно, як ви бачите на цьому графіку, обсяг субсидій, принаймні в гривневому еквіваленті, постійно зростав. І щоб побачити загальну картину, куди ми рухаємося насправді, я зробила припущення, що в 2016 році рівень перехресних субсидій, рівень перехресних субсидій залишиться приблизно таким самим. І просто для порівняння, що в структурі оптово-ринкової ціни частка перехресних субсидій сягає більше 30%. В той час, як частка відновлених джерел енергії, всього близько 5. Тобто це просто для порівняння, коли з'являється дискусія про те, що сектор видає вже там є значним тягарем для споживачів, що він має значну частку. Насправді ситуація така, що субсидій для споживачів енергії, кінцевих споживачів електроенергії, більше закладено в тариф, ніж підтримки відновлених джерел енергії. Це також важливо розуміти. І наступний слайд – це, власне, цільові програми підтримки малозабезпечених верств населення. Це найбільш зрозумілі для всіх субсидії, про які часто говорять і медіа, і в політиці. І у нас представлено дві програми. Перша програма, найбільша, це на оплату комунальних послуг, тобто споживачі, які відповідають певним критеріям розробленої Мінсоцполітики, можуть подати заявку, отримати цю субсидію. І інший механізм – це субсидія на придбання твердого та рідкого пічного палива, побутового палива і скрапленого газу. Це більше для населення, яке проживає там в сільській місцевості, які мають приватні будинки, але водночас не мають можливості купити, наприклад, скраплений газ чи дрова на опалення взимку. І вони отримують субсидії вже в готівковій формі. І про ці субсидії говорили вже багато сьогодні, тому не буду довго затримуватися. Дійсно, скачок цих субсидій збільшився радикально просто за 14 на 15 рік і на 16 рік тим більше. Питання в тому, яка частка буде реально виконана і скільки нам буде потрібно цих субсидій в подальшому. І наступний слайд – це, власне, для порівняння
що ж ми маємо в секторі відновлення джерел енергії і енергоефективності. За тією ж самою методологією ми подивилися, скільки було витрачено коштів державного бюджету на енергоефективність. І це зовсім незначні цифри. І, наприклад, якщо програма енергоефективності була схвалена ще в 2010 році, то якщо подивитися звіти казначейства, вона постійно недофінансовувалася. Тобто закладалися ресурси в бюджеті, і вони часто були досить суттєві, але потім ця програма не виконувалась, бюджетні кошти не перераховувалися. І лише вже з кінця минулого року, завдяки, зокрема, і політикам, і комітету паливно-енергетичного комплексу, цей процес почав рухатися, і вже дійсно запрацювали і пільгові кредити, і в бюджеті 2015 року вже, скажімо так, було надано достатньо підтримки, що вже хоча б видно на графіку, тому що раніше, в попередні роки, цих обсягів навіть не було видно. І в бюджеті на 2016 рік також закладено близько 790 мільйонів гривень на програму підтримки енергоефективних заходів. А у секторі відновлення джерел енергії ми дивилися на зелений тариф, також порахували за методом, тобто субсидію надану внаслідок використання зеленого тарифу. Це ми порахували також за методом цінової різниці, порівнюючи це розважені тарифи для теплоелектростанцій, які працювали за ціновими заявками, фактично найбільш ринковий тариф, і порівняли середньозважений тариф для виробників відновлених джерел енергії, помножили на кількість виробленої електроенергії. І таким чином ми отримали, власне, субсидію внаслідок використання зеленого тарифу. Також в попередні роки, там 12-й, 13-й рік, була лише інформація також стосовно вартості податкових пільг, які були, працювали в секторі ВДЄ, також врахували на цьому графіку. Наступний слайд. І, власне, тут можна побачити, куди ми рухаємося далі, куди рухається реформа. Бачимо, що ситуація така, що у вугільному виробництво вугілля значно скорочується субсидії за цим напрямком, а субсидії в газовому секторі також скорочуються. І в електроенергетиці, на жаль, ситуація лишається більш-менш на одному тому самому рівні, і незрозуміло, куди воно буде рухатися далі, хоча скасування перехресних субсидій обіцяють уже давно, але ще чи це відбудеться найближчий рік-два, це ще відкрите питання. І, власне, ви бачите зеленим кольором, це ті сектори, на які потрібно сфокусуватися державі, це цільові субсидії для малозабезпечених верст населення, без яких не можна обійтися просто, тому що людям потрібно допомогти пережити стрімке зростання цін, адаптуватися до цих процесів. І, власне, це енергоефективність та ВДЄ. Це ті сектори, які варто було б сфокусувати, тобто переспрямувати субсидії з викопних палив в ті сектори, які б стимулювали розвиток і оновлення нашої економіки. Юлія, прошу, так, що? Прошу закінчувати. Тому, що... Так, власне, вже висновки. Дуже коротко. Отже, що ми можемо сказати, що в першу чергу підтримка вразливих верств населення є обов'язковою для успіху реформи, без цього нікуди не дітися, і це потрібно враховувати всім, і коли чуємо критику про стосовно цільових субсидій, все ж таки, тобто це маст. Але підтримка цільової Але цільова підтримка може бути не більш ефективною, і це потрібно зробити і за рахунок підвищення адресності, це має працювати Мінсоцполітики, щоб зрозуміти, чи отримують ті домогосподарства, які потребують субсидію, чи є зловживання в цьому напрямку. Далі це 100% облік, тому що дійсно відомо, що у зв'язку з тим, що часто враховують втрати в мережах люди, які не мають лічильники, сплачують більше, ніж ті, які їх мають. І інший аспект – це монетизація, але в принципі це досить складний інструмент, і його потрібно вивчити дуже добре, спланувати, щоб насправді не нашкодити.
Інший важливий аспект – це енергозбереження, який має бути вагомим інструментом, повинен мати значну вагу в реформі енергетичних субсидій, тому що це допомагає і знизити споживання домогосподарств, відповідно зменшити тягар тарифів, і також допомагає переорієнтувати нашу економіку на більш ефективні технології. І питання стосовно того, чи уряд, вже новий уряд, виконає свої зобов'язання скасувати субсидії до 2017, протягом 2017-2020 року, залишається відкритим. Ці цілі звучали в багатьох програмних і стратегічних документах. Зараз у нас новий уряд, тому будемо сподіватися, що вони дотримуються зобов'язань своїх попередників. Але виконання цих програм буде залежати як від політичної волі, так і від якості планування і процесів власне реформування і задіяння всіх ключових інституцій в цей процес. І наостанок хочу сказати, що нам всім потрібно навчитися рахувати державні кошти як свої власні гроші, контролювати цей процес, критикувати, пропонувати інші рішення, тобто постійно включатися в процес планування державного бюджету і контролю за його виконанням. Дякую за увагу, і якщо у вас будуть питання, буду вдячна і сьогодні на них відповісти, або пізніше, протягом 2-3 тижнів. Юлія, дякую. Я думаю, від всіх присутніх та телеглядачів, дякую за те, що змогли надати таку складну інформацію таким простим, такою простою мовою з інфографікою, для того, щоб було всім зрозуміло. Але дійсно, ваша доповідь, вона залишає, як вона відповіла на дуже багато питань, але вона залишає дуже багато питань. Наприклад, чому, як і ви зазначили, чому ті люди, які зробили корупційні схеми, і навіть якщо були повністю доказані ці схеми Держфінінспекції, чому вони не покарані для того, щоб у майбутньому інші урядовці боялися це робити? Що нам робити з вугільною галуззю, яка скорочує субсидування, без якого вона не вижене? Що нам робити з вугільною енергетикою? Що нам робити з цим перехресним субсидіванням, коли ви кажете, що треба, щоб промисловість не дотувала населення? Тоді питання від населення, а що населення ще більше повинно платити? І чи виграє від цього населення держави України, чи може це бізнес виграє? Тобто, і чи де наша спроможність держави реформувати цей сектор так, для того, щоб застосувати найбільш досконалі світові практики, для того, щоб, наприклад, якщо тариф і підвищується, до якої міри ми ще будемо дискутувати, одночасно скорочується споживання енергії, і люди не відчувають його підвищення, вони відчувають комфорт від того, що в їхній оселі більш тепліше, вони можуть регулювати споживання тепла, а не просто економити, тому що вони бідні. Дуже, дуже багато питань, і я думаю, що це завдання до цього уряду, чи спроможні вони зробити ті реформи, які ви зазначили. Я пропоную 5-7 хвилин для дискусії, для того, щоб ми потім десь 20 хвилин відпочили і поспілкувалися неформально, і перейшли до другої частини. Я хочу, не можу не надати слово своєму колезі, народному депутату Марченку Олександру Олександровичу, який з дотичного до комітету енергетики працює в комітеті житлово-комунального господарства, з яким ми дуже плідно співпрацюємо в плани підвищення енергоефективності та скорочення споживання енергетичних ресурсів. Олександр Олександровичу, стандартні 3 хвилини, регламент, як в Верховній Раді, ваші. Доброго дня, шановні присутні. Дякую, Олексій Михайлович, за надану можливість виступити. Знаєте, мені приємно, пані Юлія, щоб ви аргументували ключові речі. І я вважаю, що сьогоднішню дискусію, і коли присутні міжнародні експерти, ми повинні, я вважаю для себе, будувати не тільки в незбитковості нафтогазу або енергоринку. Тобі ж ми не повинні доводити якісь збереження одної структури. Я є представником комітету будівництва, містобудування і комунальних тарифів, комунального господарства. І в нас розгорілася дуже така гостра дискусія після того, як кілька разів були підняті ціни тарифи. До чого це привело? Звернулися в першу чергу представники водопостачання, водовідведення,
і теплопостачання. Кількість спожитої енергії, кількість спожитих послуг через подорожчання цін, в першу чергу на монополію на газ, на електроенергію, різко впало. В деяких питаннях впали до 30-35% в залежності від регіону. Але залишилися старі технологічні втрати. От сьогоднішня дискусія повинна вестися не тільки в площині економічній, доведення якоїсь абсолюту монополії до ринкової ціни, а сьогодні наша дискусія повинна вестись в тому, чи зможе кінцевий споживач отримувати ці послуги. І коли я чую слово «монетарна політика» або забезпечення споживача отримувати і оплачувати послуги, це дуже важливо сьогодні для уряду завдання. Чому? Тому що провести аналіз, скільки сьогодні влада несе затрат з бюджету на отримання різних соціальних структур, напевно, краще монетизувати політику. Якщо сьогодні продовжиться політика адміністративної підтримки, адміністративного тиску на промисловість, то Україна може втратити свій валовий продукт, якісний продукт. Тобі ж ці аргументи повинні бути взаємозв'язані. Не може сьогодні все робитися і оформлятися тільки для того, щоб зберегти монополії. І я це спостерігаю в себе на комітеті, ті законопроекти, які сьогодні обговорюються, вони далі будуть зберігати надзвичайні повноваження Нафтогазу і енергоринку. Монополізація відносин і прозорість. Ну, ми з вами чули, що пішов представник НКРЕКП, але в цілому українці ще до сьогоднішнього дня не бачать, не знають всі такі складники, тобі ж калькуляцію тарифів. Ми більше з вами знайомі з прейскурантами. І от сьогодні для того, щоб зберегти як монополії і зберегти їх споживання, я вважаю, НКРЕКП, Нафтогаз, Мінрегіон повинна спільно забезпечити прозорість формування, ознайомлення і доведення до суспільства тарифів. І це зніме багато-багато складників. Появиться бажання проводити енергоефективні заходи, тим більше міжнародні партнери підкреслюють, що повинні бути рівні умови для викопних і для відновлюваних джерел електроенергії. Ну і в цілому це забезпечить доступність. А саме більше, що сьогодні необхідно, як для комерційних виробничих споживачів, так і для кінцевого соціального споживача, це рівні ціни і рівний соціальний можливість людей проплачувати. Бо сьогодні проблема українців в їхньому проживчому рівні або нашу мінімальний споживчий дохідний кошик, який просто нашу сьогодні розмову ставить в таку фантастичну далеку перспективу. Якщо сьогодні Мінсоцполітики, Мінфінансів, Мінекономіки аргументують індекс українця або його мінімальну заробітну плату, можливість його заробляти гроші, отримувати пенсію, то це зніме дуже багато питань в дотуванні, в субсидуванні, в багатьох-багатьох речах. Я, наприклад, вважаю, що сьогоднішні підзаконні акти, законні акти, які виходять, повинні сформувати відношення влади держави до монополій і дозволити демонополізувати ринок для того, щоб запрацював на повну силу ринок відновлених джерел електроенергії, підключення до електроенергії і забезпечив би імплементацію до європейських показників, завершую, до європейських показників, особливо це необхідно зробити в виробничих втратах, починаючи водоканал, тепломережа і далі все це зв'яжеться до того, що енергозбереження сама себе заставить працювати. Чому? Тому що кінцевий споживач буде в цьому заінтересований. І в цілому, завершуючи свій виступ, я дякую міжнародним експертам, представникам. Сьогодні в Україні, хочу попросити вас, сьогодні адміністративний тиск або комунальний геноцид в Україні влада виконує. Але сьогодні нам необхідна ваша допомога в
першу чергу фінансова, спрощена процедура надання кредитів на енергозбереження, навіть у вигляді кредитів на санацію утеплення споруд. Ну, в цілому, коли ми розглядали на комітеті, це занадто мало. 27 об'єктів німецькі банки надали кредитів. Це мало. Процедура отримання кредитів або захист проєктів на конкурсі складна, і більше вона відноситься до якихось економічних і юридичних складових. А от вже держава, влада і Мінрегіон повинні зробити прості державні норми або державні якісь проекти, як утеплюються стіни, як утеплюються вікна, двері, відпрацювати норми, правила для того, щоб цей непочатий край роботи в Україні, який забезпечить на першому кроці 30% збереження енергоносіїв, забезпечить в цілу зекономити величелізні кошти, які, про які сказала Юля. Дякую за увагу. Олександр Чернець, дуже, дуже дякую. Давайте візьмемо по, в рамку репліки по одній хвилині з цього боку та з цього боку запитання, і потім колеги зможуть прореагувати. Я хочу надати слово, от я бачу Олексій Хабатюк, з яким ми вчора були в Мінську на Чорнобильській конференції. Така була, ну, як білоруси казали, перша в такому масштабі, коли навіть були присутні міжнародні колеги, була присутня Ребекка Харс, депутат Європейського парламенту, вперше в Мінську. Тобто бачимо певні потепління в стосунках між Білорусією та Європейським Союзом. Я знаю, що Олексій тільки вранці приїхав відтуди, тому не можу не надати слово. Олексію, будь ласка, одна хвилина реплика та запитання. Будь ласка. Дякую, пане Олексію. Ну, перш за все, я хотів би подякувати ОЕСР і експертам за таку прекрасну доповідь, за прекрасне дослідження. І не лише з точки зору, це важливо урядових структур, важливо і для експертного співтовариства, щоб роботи виконувались якісно, і ми глибоко цінуємо якісно пророблену роботу. І я хотів би сказати наступне. Що стосується представлених результатів, вони дійсно вражають за величиною там енергетичних субсидій чи ВВП, чи в частині від державного бюджету. Але я хочу звернути увагу, що це лише один із підходів до оцінки величини енергетичних субсидій. І якщо подивитися на світові тенденції в цьому напрямку, то загальні світові енергетичні субсидії складають біля 500 мільярдів доларів. І це за методикою ОЕСР, Міжнародного енергетичного агентства. Є інша методика Міжнародного валютного фонду. І за її оцінками ці енергетичні субсидії становлять 5 трильйонів доларів. В чому така різниця? І чому вона важлива саме для України? Вона важлива тому, що в енергетичні субсидії за методикою Міжнародного валютного фонду включаються і так звані негативні екстерналі. Це викиди забруднюючих речовин, скиди в водні об'єкти. Це та проблема, яка криється за дешевими тарифами тут в Україні. Електростанції, теплові електростанції вугільні, які викидають пил, оксиди азоту, сірчистий ангідрид, це витрати на охорону здоров'я, це підвищена смертність і так далі, і так далі. Тому, якщо подивитися на дослідження Міжнародного валютного фонду, то ці екстерналі негативні після їх условно монетизації становлять ще більшу величину, чим прямі, непрямі енергетичні субсидії, обраховані в цьому дослідженні. Мені б хотілося, щоб ОЕСР долучилося до цього напрямку з розширення свого дослідження в напрямку оцінки екстерналій від викидів та скидів та впливу на здоров'я та смертність в Україні. Дякую. Дякую, Олексій, за те, що вклався в регламент. З цього боку є бажаючі? Якщо ні, тоді ось тут я бачив руку ще. Руку. Так, представтесь, будь ласка. Дякую. Папіченко Руслан, я експерт в енергоефективності. Я пропоную присутньому товариству долучитися наступної думки. Скорочення споживання газу – це повна відмова від збільшення його споживання. Повна відмова. Я пропоную законодавчо заборонити обладнання нових будівель бюджетної сфери, школи, лікарні, дитячі садочки газовими котельнями. А в нових будівлях житлового сектору в разі обладнання газового опалення відмовитись в субсидіях, бо це приватний власний вибір, і я не хочу його субсидіювати. Наш девіз – Топгаз. Дякую за підтримку. Дякую за таку радикальну думку. Я знаю, що держава Україна стимулює перехід на, в тому числі, відновлення джерела палива на біомасу, і там, де це є доцільність.
Я прошу з колег, з доповідачів прореагувати на три виступи, дуже в такому форматі бліц, і ми перервемося десь на 15-20 хвилин, для того, щоб потім почути українську частину виступаючих. Yes, of course, you may. Yes. Thank you very much. Дякую. Я відповім на питання про різницю між цифрами, яке подає МВФ і ОЄСР. Там в 10 разів іде перевищення цифри субсидії в усьому відношенні, як цей пан слушно зазначив, що є певні екстерналії, що мають соціальні наслідки, які впливають на концепцію. Але з точки зору споживання є і інші, є екстерналі, і є з виробничої точки зору екстерналі, як витоки нафти, як пошкодження газопроводів і шкода від того. Тобто екстерналі, вони навіть більші, ніж ми тут сьогодні згадали. Але причина, з якої ОЄСР їх не включає, це тому, що ми вважаємо краще говорити про екстерналі в частині правильного ціноутворення, але невизначеність довкола цифр МВФ, вона аж надто велика, що не дозволяє нам використати їх в прямих розрахунках, тому що для оцінки тих екстерналій треба дуже широкий аналіз, застосовувати дуже глибокі обстеження, дуже багато країн порівнювати, дослідження щодо населення, як воно страждає від кожної такої екстернелі. І тому ми дивимося на ті цифри, які і на ті показники, які напряму впливають на державний бюджет. І це тільки нам дозволяє просто більш обґрунтовані цифри подавати щодо конкретного явища, яке ми обстежуємо наприклад, і це не дозволяє нам, звичайно, що ми не враховуємо якісь впливи смертності на економічну ситуацію. Звісно, що ми дивимося тільки на ті трансферти, які можна порівняти з процесами в інших секторів. Тобто не можна порівнювати показники МВФ з нашими показниками щодо субсидій, наприклад. Якщо ж подивитися на такі екстерналі, як збитки від ерозії ґрунтів, від забруднення води, то це очевидні збитки, але ніяка конкретна команда не зможе це з абсолютною точністю передбачити, спрогнозувати і виміряти цифрами. Тобто це вже зовсім геть предмет іншої розмови. Тому я пропоную перейменувати оцей термін екстерналії на якесь інше слово, тому що екстерналії включають і загальну шкоду для довкілля, але ми маємо на увазі такі екстерналії негативні, як шкоду, наприклад, від трансфертів. І тому треба замінити оце слово для того, щоб не заплутувати людей під час комунікації.